Вітаю, ви дивитесь підсумки. Аналізуємо тиждень, що минає. Бруковано-Городоцьку почали ремонтувати. Частину найдовшої магістралі Львова на ділянці від Степана Бандери до Ярослава Мудрого закрили для транспорту. Тепер там працює будівельна техніка. Цього ремонту місто з нетерпінням чекало не лише через вкрай поганий стан дороги, але й тому, що з нього починається освоєння кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Ще у 2008 році ЄБРР погодився позичити Львову 16 мільйонів євро на ремонт доріг. Але через бюрократичні процедури кошти отримують аж у травні цього року. Цю ділянку вулиці Городоцької від церкви Ольги до церкви Анни водії називали найгіршою дорогою Львова. Нарешті її починають ремонтувати. Оскільки вулиця брукована, перекривати її смугами не зможуть. Втім, як шофери, так і пішоходи готові терпіти незручності. Та була найгірших, буде найкращих. Надіємося, що зроблять добре. Це добре, як роблять її. До того, поки дорога була погана, то діло ясне, що погано добиратися довго. Уже перекриту частину Городоцької від Степана Бандери до Ярослава Мудрого обіцяють закінчити за півроку. Далі візьмуться за відрізок до вулиці Шевченка. Ремонт інженерних комунікацій, в тому числі тротуарів і самого полотна дороги. Тобто це буде повністю заміна всіх інженерних мереж і реконструкція, і бруківка безшумна, колія. Ремонтуватиме Городоцьку турецька компанія «Онур». Досі вона займалася у Львові лише асфальтованими трасами, але будівельники впевнені, що впораються і з бруківкою. Технічно у нас не це вопрос. Технічно це не є проблема. Техніка готова. Також у нас в компанії є багато людей, які вміють виконувати саме такі роботи. Щоправда, власними силами турки робитимуть лише дорожнє полотно, а усе інше просто контролюватимуть. На кожній мережі буде відповідно субпідрядна компанія. Так само на контактну мережу, на трамвай, на влаштування рейки, влаштування плит, влаштування контактної мережі, влаштування телефонної каналізації. За кожним кроком будівельників слідкуватимуть іноземні експерти. ЄБРР, який і позичив місто гроші, приставив до генпідрядників наглядачів. Everyday we have a team of four people. У нас в команді є четверо осіб і кожен день, поки триватиме цей контракт, ми будемо на місці перевіряти будівельні роботи. Тим часом об'їжджати перекриту ділянку Городоцької водії будуть за маршрутом Ярослава Мудрого, Марка Вовчка, Залізнична або братів Міхновських. Мешканці кажуть, те, що почався ремонт Городоцької, відчули з першого дня. Дай Боже, щоб нічого не сталося, але будинки вже старенькі. То, наприклад, сьогодні я зразу відчув щось не так, розумієте, вібрація підвищилась 100%. Забудові цього району більше сотні років. Втім, не лише будинки, але й вузенькі вулички не звикли бачити великого напливу транспорту. Я не можу наперед спрогнозувати. Можливо, я надіюся, що таких великих пошкоджень не буде, тому що, звичайно, що навантаження буде набагато більше. Але будемо сподіватися, що вони не будуть настільки пошкоджені, що після цього треба буде ще в капремонт повторно робити ці вулиці. Відтак оголошувати, які внутріквартальні вулиці у районі цьогоріч ремонтуватимуть, в адміністрації не поспішають. Ремонт Городоцької, припускають, там може внести серйозні корективи у цей список. Не вберегли. На Львівщині на Великдень згоріла 300-літня дерев'яна церква з дзвіницею, датована 17 століттям. Мешканці селища Переволочно шоковані, адже це була пам'ятка архітектури національного значення. Найімовірніше, кажуть надзвичайники, святиню підпалили невідомі. Це остання фотографія, можна сказати, нашої церковці. То була наша святиня, яка перестояла різні віки. Дерев'яна церква зайнялася з неділі на понеділок. Селяни кажуть, це була година друга ночі. Так горіло, що я навіть не знаю. Мені руки тряслися, ноги тряслися, я кричала гвалт. Ми прибігли, то вже неможливо було врятувати, бо все зсередини горіло. Звідниця згоріла, так як шила, і спобіця спочатку від дверей почала горіти. На місце надзвичайної ситуації за лічені хвилини прибуло 6 пожежних машин. Щоправда, врятувати бодай щось так і не вдалося. Це все, що залишилося від древнього храму на ранок. Тутешні мешканці кажуть, вогонь поширювався настільки швидко, що приборкати його було просто неможливо. Згарищем того, що залишилося від церкви, ходить настоятель храму, отець Степан. Мало не плаче. Каже, таких церков в Україні є дуже мало. Найбільше шкодує, що вогонь забрав майже безцінний іконостас. У нас був самий прекрасний іконостас. Самий прекрасний, якого тут нема. Він мав третє місце по Україні, іконостас. От.
17 століття. Селяни певні, то був навмисний підпал. Іншої версії тут і не розглядають. Спалили дзвіницю, щоб не дати людям знати. Людям знати, щоб не подзвонили, щоб село загасили. З цією версією погоджуються і надзвичайники. Кажуть, усе почалося з дзвіниці. Там і був епіцентр займання. Закорочення виключають, бо за як світла там ніколи не було. Розглядається одна з восьми версій. На даний час розглядається, що був доступ людей, свята. І, тобто, не як одна з імовірних версій, занесені ззовні. Чи це було зроблено спеціально, так розсуджувати, як загроза на підпал, чи це було внаслідок, як говориться, споживання алкогольних напоїв, відповідно цигарки, там, недопалки, це вже встановить слідство. Натомість селяни вже два дні живуть без церкви. Щоправда, духом не падають. Будемо якось старатися будувати нову, а що зробимо? Двоє п'ятирічних хлопчиків загинули у пожежі. Біда сталася у вівторок у Перемишлянському районі в селі Мерещів. Діти зі старшим 10-річним братиком бавились на подвір'ї у господарській будівлі. Зараз припускають, що вони намагалися підпалювати петарди. Страшна звістка у вівторок приголомшила усе село. У вогні згоріли двоє п'ятирічних хлопчиків. Ігор Яремко живе через одну хату від потерпілих. Того дня був зі своїм малим на подвір'ї. Каже, навіть сусіди нічого не помітили, бо будівля, де сталася та пожежа, була біля городів. От там, де оці дерева маленькі, от там такий трошки білий паркан, а то якраз отак от прямо за тою хатою. Батьків малечі на той час не було вдома, лише діти з бабою, а з малими – їхній 10-річний братик. Вони десь бавилися за стодолою і десь там були, поховалися, як горіло, а малий був прибіг, сказав бабі, баба щось тут до уваги не взяла. І так то сталося. А шукали напевно, навколишніх силах. По-перше, подумали, що діти на страх, щоб їх батьки не били, не сварили, то думали, перше, що це повтікали. Але фактично, вони, оказується, були аж там. Зараз припускають, що діти намагались підпалювати петарди, тому спалахнуло сіно. Коли прибули пожежники, найперше поливали водою хату. Вітер звідти був, знаєте, так йшло на хату, вони лили водою в хату. Щоб хата не горіла, а за дітей ніхто не думав нічого. Навіть коли вогонь загасили, усі були переконані, що діти втекли. Тому усім селом заходилися шукати малих. Старший брат, який був з тими двома дітьми, він втік, встиг вибігти. І, як вже повідомили пізніше, що він говорив, що його сильно припекло, і він не міг з собою Павлика витягнути, і він втік. І лише згодом на згарищі виявили загиблих хлопчиків. Вони були двоюрідними братами, а їхні мами – сестрами. Однакових мають старших, однакових мали молодші. По 5 років хлопчики мали. Така страшна, страшна трагедія. Страшна, в нас ще в селі такого не було. Такого страшного ще не було. Аби не сталося біди, МНСники кажуть, мало сховати сірники. Дитина вже приблизно з 4-5 років постійно повинна чути про певні правила поведінки. Вона буде знати, що норма поведінки – це коли пічку там, або газову плиту, або газову колонку розпалюють тільки мама або тато. Це буде норма поведінки, вона ніколи того не візьме в руки. До того ж, є безліч вибухонебезпечних предметів. Зараз із землі постійно знаходять, активно йдуть польові роботи. Загиблих у Мерещеві дітей поховали уже наступного дня усім селом. Чверть століття з радіацією. Цього вівторка минуло 25 років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді вибух повністю зруйнував реактор, а в довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Наслідки катастрофи відчули на собі не лише українці. У 25-ту річницю катастрофи у Львові не лише приспустили державні прапори, а й відкрили пам'ятник героям-ліквідаторам. Серед перших, хто ліквідовував наслідки Чорнобильської катастрофи, були львівські студенти-пожежники. Добровольці разом з викладачами очищували станцію від радіоактивного забруднення. Я знав, бо я був викладач протипожежної служби цивільної оборони, що таке радіація, я знав, що таке графіти, так само знав, тому я мав уяви і вчив курсантів саме в даній роботі і проведення аварійно-рятувальних робіт на всіх об'єктах небезпечних, то я знав, що це таке є. Дожити до сьогоднішнього дня судилося не всім героям. На жаль, 2700
91 помер в результаті отриманих захворювань. 750 із них представляли Львівщину. Більше 300 чоловік – це випускники нашого навчального закладу, які представляли різні області. У пам'ять про них на території університету безпеки життєдіяльності спорудили пам'ятник. Хотіли, аби на прикладі героїв-чорнобильців виховували нинішніх студентів. Усвідомлювали до кінця, на що йдуть і військовики. 26 квітня 1986 року полк внутрішніх військ майже усім складом вирушив зі Львова до Прип'яті. У небезпечній зоні затримались майже на півтора року. За цей час військовослужбовцями була побудована велика кількість загороджувальних об'єктів з метою недопущення людей в район ліквідації аварії. Також надавали допомогу відселенню населення і в самій ліквідації аварії. Як це було, ліквідатори розповідають нинішнім школярам. Цікаво, що люди не розгубилися в цій ситуації, вони все зрозуміли і почали по ситуації рухатися. А так, що паніка, була б паніка, ніхто б нічого б не зміг все правильно зробити. Я зрозуміла, що вони не хотіли галасу, не хотіли криків, але це дуже погано, тому що багато людей заразилося, багато людей загинуло. І ця територія закрита для українців, закрита для світу всього. Прип'ять закрита. Це погано, це мінус. І хоч минуло чверть століття, для багатьох у світі Україна і далі залишається країною Чорнобиля. За даними данських дослідників, у дітей, що народились після катастрофи, порушена здатність до абстрактного мислення. Також після аварії зросла дитяча смертність. Однак, кажуть вчені, реальні генетичні наслідки катастрофи зможуть проаналізувати не раніше 2026 року, коли покоління Чорнобиля матиме власних дітей. Півмільйона за документи УПА. Чорні археологи хочуть заробити на державному скарбі. В Золочівському лісі вони знайшли документацію повстанської армії. Серед 3,5 тисячі аркушів і накази командувача Романа Шухевича. Продати документи повстанської армії, серед яких і 6 наказів Романа Шухевича, невідомі вирішили через інтернет. Їхня ціна – півмільйона гривень. Хоча, як згодом виявилося, стартовою ціною було 100 тисяч євро. Аби вийти на чорних археологів, наш репортер певний час з ними переписувався. Перший успіх – номер телефону посередника. Дзвонимо. Виявилося, рік тому документи знайшли в Золочівському лісі закопаними у бідоні. Шукали металошукачем танки. У бідоні було. У Золочівському районі в лісі. Усі ці документи? Так, у бідоні були. Бідони, знаєте, такі? Ну так. Вони там знайшли. Ну вони його продавали десь раніше, кажуть. Я бачив статтю, що то Руслан забіг і казав, що вони десь пробували знавати, яка там ціна, що. Він хотів, щоб вони йому дали в архів. Ну дати там якась пару гривень їм за розходи там, а вони щось таку ціну загнули. За тиждень вдалося зустрітися з посередником. Каже, гранична ціна – 40 тисяч доларів. Перевірити оригінальність документів пропонують безпосередньо при купівлі, на якійсь квартирі. Вони не повезуть туди, розумієте, так просто. Він взагалі поставив умову, що він продасть любові, сестри, на квартирі. Але треба от, гроші, я це продаю, приводьте там, сідайте сестрою, а переведіть мені там чи сестрі в банк, чи куди там вона по цю бухгалтеру. А чому він? Він так не хоче показати. Якщо вже показати, щоб не знали, ну, я не знаю, чого він боявся. А ось і Руслан Забілий, той, хто рік тому оцінював знахідку. Він певен, такий товар має виключно історичну цінність. А пропонована колись ціна – 20 тисяч євро лише за кожен наказ Шухевича, як повітряна кулька. Ціни із двома нулями в еквіваленті, як валютному, так і в гривневому, не є адекватний. За кордоном, розповідає історик, археологи не ховають знахідку від музейників. І коли її навіть залишають у приватній власності, таки реєструють. А якщо й продають, то лише з аукціонів. При витягуванні документів із бідонів, як було в цьому випадку, порушений мікроклімат, в якому вони дотепер перебували, і вони потребують негайної реставрації, закріплення і так далі.
А от професор Академії адвокатури Зорислава Ромовська запевняє, ця знахідка – це державний скарб, як пам'ятка історії. Це є скарб, захований в землю, закопаний в землю або захований іншим чином. Тобто те, що це є скарб, який має історичну цінність, я думаю, що це є однозначно, це є частина перша статті 343 Цивільного кодексу. А от в частині четвертій цього кодексу сказано, в разі виявлення скарбу, що є пам'яткою історії або культури, власником є держава. Відповідно, хто знайшов скарб, мав би отримати 20% від його вартості, як винагороду, якщо б відразу звернувся в міліцію чи відповідну державну службу. В іншому випадку право це втрачається, і на такого чорного археолога чекатиме адміністративна відповідальність. Червоних прапорів не буде, принаймні на Львівщині. Обласні депутати заборонили використання радянської символіки 9 травня. Таке рішення вони прийняли на позачерговій сесії у четвер. Нагадаю, 21 квітня Верховна Рада України прийняла закон, який вимагає на державних установах у День перемоги поряд із державними мають бути червоні прапори. У порядку денному позачергової сесії Львівської облради лише одне питання – про недопустимість використання радянської окупаційної символіки під час відзначення днів пам'яті жертв Другої світової війни. Піднімати червоні прапори означає зухвало глумитися над пам'яттю мільйонів людей, які були замучені більшовицькими катами, вивезені, розстріляні, заморені голодом або кинуті до концтаборів. Перед голосуванням за регламентом обговорення слово має головний регіонал Львівщини – те, що він каже, не до вподоби усім присутнім. Синьо-жовтий стяг вивішується на будівлях. Комусь мішають прапори, комусь мішає символіка. А Львівська обласна рада, як завжди, збирається в холосту на неіснуючий закон. Тобто закон, як такий, прийнятий Верховною Радою, але на сьогоднішній день він не підписаний президентом. Тобто в природі його не існує. Попри це, більшість залу має іншу думку. Депутати переконані, ані червоні прапори, ані марші руського єдинства у Львові не потрібні. Нігде, ні в Великобританії, ні в Польщі, ні в Румунії, нігде не вивішується подібних прапорів. Сьогодні це є, ми розуміємо, що це є звичайна провокація, це є певний реванш від українських сил. Сенсації не сталося. 88 депутатів таки підтримали червоне питання. Зокрема, вони вимагають від президента Януковича заветувати закон і створити комісію для вивчення злочинів тоталітарного режиму в Україні. Також Рада рекомендує Львівській облдержадміністрації 8 та 9 травня влаштувати скорботні та поминальні заходи за тими, хто став жертвою комуністичного режиму. А про скандал у Зубрі дізнаються в УЄФА. Земельні ділянки поблизу нового стадіону у їхніх власників держава взялася викупити під будівництво дороги. От тільки ціну запропонували по 6 гривень 25 копійок за квадратний метр. Пайовики на таке не погодились, однак і рівноцінних ділянок замість своїх теж отримати не можуть. Тому свою справу намагаються вирішувати не лише у судах, а й по допомогу звернулися до УЄФА. А звідти вже отримали запрошення на наглядову раду. Продавати своїх ділянок за смішну ціну по 6,25 за квадратний метр не захотіли три сім'ї. Проте належної заміни, як передбачає закон, у селищній раді їм не запропонували. Мовляв, немає вільних земель. Вони пропонують зовсім інших селах, далеко, в болотах. А нащо вона мені там? Якщо моя мама заробила тут в той пай, я законна власниця в Зубрі, і ми знаємо, що в Зубрі є запаси землі. Чому я маю їхати десь далеко? Хай вони собі там візьмуть. Насправді ж, кажуть пайовики, за документами у Зубрі є 60 гектарів нерозподілених земель. Тому і просили обласну владу створити комісію, яка б переглянула визначені розцінки на їхню землю або надала рівноцінну заміну. У мене є двоє дітей, я, чоловік, у мене ще є два брати. Я буду, треба буде, ляжу. Ну, землі я не, так просто не віддам. Мені потрібна земля. У мене є діти, мені є кому лишити, мені лишили батьки, і так само я маю кому лишити цю землю, яка лишилася в спадщину від батьків. Я не збираюся, треба, я ляжу під то. Там, ну, землі нікому я не віддам. Справа тягнеться уже 9 місяців. Вони там створюють якісь липові комісії, говорять про те, що землі немає, про те, що 30 гектарів відведено в свій час. Але ми їх неодноразово ставили про це до відома, що близько 60 гектарів вільних є. Хай 30 роздали,
Хай 35 нема, хай 40 нема, але 60 числяться в довідках. Хто вкрав 20 гектарів? Де вони ділися? Для кого вони підготовлені? Тому пайовики вирішили судитися з обласною владою. Бачите, позовна заява ще одна, адміністративний позов. Тут 5 комплектів, ви не запутаєтеся. Тут. І так на 5 прив'язок. Добре? А ще пайовики збираються до УЄФА. Отримали з асоціації запрошення на засідання наглядової ради, бо поскаржились і туди на свій клопіт. Кавове золото. Ціна на каву досягла історичного максимуму. Тепер на світовому ринку за фунт просять 3 долари. Результати неврожаїв арабіки уже відчули львів'яни. Кава на вагу золота, ціна на зернята досягла свого історичного максимуму. Вперше за 34 роки за пів кілограма просять 3 долара. Усе через неврожай арабіки в Бразилії, на яку припадає 1/3 усієї вирощуваної кави у світі. Друга причина – зростання попиту на неї з боку середнього класу в країнах, що розвиваються – Індії, Китаї, Індонезії та Бразилії. І це не перше здорожчання зернят за останні 7 місяців. На початку лютому піднялися ціни. Це пов'язано передусім через збільшення закупівельної ціни власне сировини, тому що вона в лютому місяці досягла, якщо я не помиляюсь, своєї 20-річного максимуму. У Львові кава дорожчатиме поступово, обіцяють підприємці, аби кавоманам було легше адаптуватися до нових цін. Минулого тижня у цій кав'ярні за зернята уже платили на 10% більше. У 2008 року кава подорожчала майже у 2 рази. Наскільки я пам'ятаю, от найдешевші сорти Танзанія, Колумбія, Нікарагуа, вони коштували близько 15 гривень за 100 грам. А зараз ці самі сорти коштують 29 гривень за 100 грам у нас. Та навіть за таких обставин покупців не менше. Львів'яни традиційно на місяць купують від 100 і до 300 грамів зернят. Щоб тиждень по 20 гривень десь виходить. 80 гривень, 100 гривень. Але просто без кави неможливо. Кожного ранку обов'язково. Ну і в першій половині дня ще можу 2 рази пити. А скільки вам не шкода на каву грошей? Мені зовсім не шкода на каву грошей, тому що я задоволення отримую від цього. Ароматний напій дорожчатиме й далі. Адже за даними Міжнародної кавової організації, запаси кави скоротилися до 50-річного мінімуму. До речі, у кав'ярнях ціновий удар буде непомітним через низьку частку самого продукту в структурі ціни. І не перевищить європейських прайсів. 5 євро. Чашечка. 5 євро коштувала чашка кави у Відні, в італійському ресторанчику. А у Будапешті, чесно кажучи, не рахувала, але майже стільки ж. Річна норма середньостатистичного українця – 2 кілограми кави. Хоча з десяток років тому ця цифра заледве сягала 0,5 кілограма зернят. Але навіть з цим показником нам далеко до країн Скандинавії. Там річна норма на особу – до 20 кілограмів. З наукою на «ти». У Львові вже вдруге стартував фестиваль освіти і науки. У Палаці мистецтв до 30 квітня можна було побачити та випробувати найцікавіші та найоригінальніші проекти 8 вищих навчальних закладів. Як створити джерело струму з огірка чи лимона, парфуми або ж рожеву воду з пелюсток троянд, корали з солі. Радо розкажуть на 2-му поверсі Палацу мистецтв. 8 наукових та навчальних закладів міста показують усім охочим найрізноманітніші експерименти та дослідження. В результаті отримуємо стереозображення. Серйозна фішка. Це не пожежа, це рідкий азот та вода. За лічені хвилини у цій бані учні заморожують кульбабки та кульки. Хоча ніхто не проходить повз, майбутнє мріють пов'язати з іншими дисциплінами. Техніка? Цікаво? Є цікаві конструкції з лего, які можна розвивати в майбутньому. І вони можуть бути більшими проектами. Є бажання стати науковцем? Є. Зате дівчата не так тяжіють до техніки, як до хімічних реакцій, геодезії та дизайну. Там от нам давали нюхати, чи ми можемо розпізнати якісь екстракти. Хімічний інститут, той точно не пам'ятаю, як він називається. Ось. Ну, мені сподобалось, але, напевно, скоріше всього не буду туди поступати, тому що це трошки не моє. Я скоріше до мистецтва щось. Люблю малювати.
Після того, як накатали фарбу, кладемо зверху папір або якусь основу, на яку будемо друкувати, і в спеціальному пресі робимо відбитки. В даному випадку у нас пресом є ложка, звичайно, столова, в таких умовах польових. Так, не відходячи від стенду, створюють гравюру на лінолеумі. Незвичайна така робота, вперше таке бачу, і дуже виглядає гарно, коли вже більш-менш дороблено, тоді вигляд має надзвичайний. Треба дійсно зараз цінувати культуру нашого міста, цінувати все то оце. От тільки за статистикою, більшість наших науковців працюють за кордоном. За даними Національного фонду науки США, до цієї держави уже виїхали 50 тисяч українських учених. Ініціатива міської ради стосовно фестивалю науки – це можливість показати назовні цей великий науковий потенціал, який в нас є сьогодні у Львові. Долучити до цього наукового потенціалу бізнес, щоб ми інвестували і ті надприбутки лишались в нашому місті. До речі, міських коштів на фестиваль науки майже не залучали. Громадська організація «Самопоміч» стала цього року партнером цього заходу, адже він надзвичайно має велике соціальне значення. І ми залучили двох партнерів – це є компанія МТС і компанія «Дітек». І таким чином є приклад, коли можна хороші, гарні акції, корисні робити без використання великих коштів. Торік фестиваль зібрав понад 4 тисячі учнів. Цього року організатори сподіваються, що потенційних науковців побільшає. І про інші події тижня далі стисло у рев'ю. Понеділок. Юрби молодих людей із пляшками та відрами заполонили центр міста. Міліція посилено патрулювала вулиці, аби утихомирити охочих до мокрої справи. Мають досвід минулого року, коли скандальні фотографії з львівського обливного понеділка облетіли всі українські сайти. Цьогоріч юнаки переконували – обливаються лише між собою або ж тих, хто цього захоче. Обливаний понеділок святкують не лише в Україні. У Сербії водою проганяють нечисту силу із домівок. У Боснії на вдалий рік купаються у джерельній воді. У сусідній Польщі теж обливаються, проте там за такі витівки штрафують. Вівторок. Із львівської ратуші лунали позивні міста. Це ще не прем'єра, лише репетиція. А от вперше позивні Львова зазвучать 7 травня у 755-ту річницю міста. Відтоді позивні гратимуть із ратуші щодня у півдні. У будні мелодію виконуватиме один трубач, у вихідні і на свята – дует. Так місто захотіло відновити традицію, яка існувала у Львові до війни. Львів уже репрезентує себе візуально за допомогою промоційної емблеми. Тепер матиме і власну мелодію. Її виконуватимуть музиканти з військового оркестру. Середа. Перший літак нового рейсу «Прага-Львів» приземлився на львівському литовищі. Тепер двогодинні перельоти між двома містами в обидва напрямки будуть здійснювати 4 рази на тиждень. За даними чеського консуляту, 80% чеських віз, що їх видають в Україні, є туристичними. Тому новий напрямок польотів розрахований здебільшого на людей, що шукають відпочинку. Зараз на львівському литовищі триває реконструкція злітно-посадкової смуги, тому рейсів поменшало на третину. Як завершать будівельні роботи, обіцяють більше прямих рейсів, крім Європи, до Америки та Азії. Четвер. Альтернативи пенсійній реформі немає. Про це заявив віце-прем'єр-міністр та міністр соціальної політики Сергій Тігіпко, який перебував у Львові. Потреба запровадити пенсійну реформу, каже урядовець, виникла через бідність серед пенсіонерів, а здебільшого жінок. За словами віце-прем'єра, щороку через дотування пенсійного фонду державному бюджету бракує близько 30 мільярдів гривень. Із пенсійною реформою, певен Тігіпко, практично нічого не зміниться для людей, які вже на пенсії. Пенсійний вік підвищуватимуть поступово упродовж 10 років по 6 місяців щороку. Львів уже третє місто, в якому віце-прем'єр слухає пропозиції щодо пенсійної реформи. П'ятниця. На Львівщині відкрили арештний дім. Там будуть утримувати засуджених від 1 до 6 місяців. Тобто тих, хто вже переступив закон, але мають шанси, відсидівши там кілька місяців, удуматись і вийти на волю із чистою совістю. Арештний дім на 25 двомісних камер та 2 карцери для особливо норовливих. Туалет, умивальник, радіо і м'які матраци. Також 3-разове харчування, годинна прогулянка просто неба щодня і тільки раз на тиждень за графіком похід до лазні. Знаходиться дім засуджених аж ніяк не в курортному містечку, а за колючим дротом – Другобицької виправної колонії. Тут заборонені передачі і зустрічі з рідними. Словом, режим значно суворіший, аніж у виправній колонії. Арештний дім розглядають як альтернативу слідчому ізолятору.
Жити – значить працювати, а праця – це життя людини, писав Вольтер. Та навіть після роботи душа прагне відпочинку. От і маємо цього тижня аж 4 вихідні. Завдячуючи навіть не радянському, а американському святу – Дню солідарності трудящих. Адже у далекому 1886-му американці вийшли страйкувати, щоб їм скоротили робочий день до 8-годинного. Нині це свято офіційно у 66 країнах. От тільки у Австралії, Канаді та США святкують не у травні, і звучить свято там днем 8 годин. Ми ж звикли до парадів 1 травня. Та святкування у кожного свої, які, дізнавалася Світська хроніка. Заходу Міжнародний день солідарності трудящих перекочував до нас у 1890-му. Тоді Львівчина, перший у теперішній Україні, взяв участь у першотравневих демонстраціях, бо був у складі Австро-Угорщини. Опісля паради пройшли у Харкові та інших містах. За незалежності маємо з цього приводу 2 вихідні, аби відпочити від роботи та буденності. А відпочивають тепер львів'яни на Чорному морі. Але не тому, що в Криму, а тому, що у народі ще називають зеленими гектарами. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Першотравневі зазвичай якраз посадити картоплю, кукурудзу, моркву та буряк. Тож замість перехилити чарку за свято, ці чоловіки візьмуться за сапки, граблі та лопати. Не посадиш, не будеш мати, а врожай то там того року не було врожаю, того року не знати, як буде. А що мені чарка? З чарки я жити не буду, а з того хоч буде за що жити. І як тут святкуватимеш, якщо і ґрунт, і сама картопля так і припрошують до городу? Ти повинен вже розсипатися ґрунт, прогрітий бути. І картошка, якщо вона, вон, бачите, паздирки, щоб воно... Це його, щоб нормально, щоб проростає вже і сидиться тоді по бульбі, особливо земля, щоб була тепла. А от Іван Михайлович у переддень свят готує ґрунт до висадки. Біодинамічний календар або феншуй для дачників не радить сіяти, саджати, пересаджувати 1 та 2 числа. Та там відповідно до фази місяця, хоча я то не дуже вірю, так по-чесному, але на всякий випадок дотримуюся, а ось хай буде так, як там написано. То, наприклад, картоплю от садити там 5, 6, 7 травня, там написано, а основне, щоб не заборонені. Але, каже, забобони можна проігнорувати, якщо, як за кордоном, суворо дотримуватись технологій. От голландська технологія картоплі. Рядки ще, принаймні 75 сантиметрів, не густо дуже. А, і тоді нагортаються такі гряди, і вона, і там, ну якщо не магною, там він доброго мусив, там попіл цей от. І вона мусить родитися, в який би день не посадив. Закрила і за доптою, тоді вона буде мала вологу. Це пані Софія висаджує кукурудзу. Сама на кілька соток землі, бо зятя відправила відпочивати. Як вам сказати, втомлююся, бо я вже дуже стара. Мені вже, знаєте, скільки років? 86 минуло. Ой, і ви так завзято. Я дуже люблю працювати. Коли людина працює, то живе. Лише на свята, каже жінка, навіть пращури наказували відпочивати, особливо у неділю. Роби і роби, а коли відпочивати? Свято є день такий, що треба відпочити. Тож Світська бажає вам гарного відпочинку, щоб потім гарно, а головне, продуктивно працювалося. Юлія Федотова, Кирило Хайлов, підсумки. Таким був тиждень. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити, і гарних вам вихідних.